Вітаю, ви дивитесь пряму мову. З вами у студії я, Наталя Демидюк. І сьогодні ми будемо говорити про архітектуру, про наше місто Рівне та про багато питань, які виникають останнім часом. Є сьогодні у нас Петро Подолець, член архітектурно-містобудівної ради Рівного, член комісії зі збереження пам'яток архітектури при обласній державній адміністрації Рівненській та голова Рівненської організації Національної спілки художників України. Вітаю вас, пане Петре. Доброго дня. Так, багато у вас різних посад і звань, і ви це не дивно, бо ви дуже активний рівнянин і не стоїте осторонь процесів, які відбуваються. І зрештою, якраз ми зустрілися в цій студії, щоб обговорити такі питання, які давно перебувають в стадії дискусії, так перетікають з однієї стадії в іншу. Але тим не менше, розпочнемо з генплану, історико-опорний генплан Рівного, про який велося багато розмов, то його розробляли, вертали на доопрацювання. І зрештою, ніби він є, але поки що ніхто його так от достеменно не бачив, і яка взагалі його доля? Ну, наше місто віднесено до історичних міст України, а оскільки воно має історію, воно має мати історико-опорний план. Цей план був виконаний Львівським інститутом. От, і для того, щоб оцінити цей план, повинно було бути громадське обговорення. А це громадське обговорення не відбулося. Його так показали на містобудівельній раді, а практично громадського обговорення мало бути, громада мала побачити цей план, мала зробити якісь зауваження, поправки, з чимось погодитись, зробити якісь пропозиції. Інститут мав після цього допрацювати цей генплан, так? А потім вже дати остаточне рішення для розгляду, для затвердження влади. Але цього не відбулося, був суд, і суд визнав, що генплан не так зроблений, я не знаю, яке рішення там суда, але було зупинено рішення про дальше праця над цим планом призупинено. Оскільки немає генплану, історико-опорного плану, значить, не може бути генерального плану міста. А оскільки немає генерального плану міста, що в нас робиться? У нас йде просто хаотична забудова. А хто ініціював? Просто немає стратегії міста практично, якщо немає генплану. Ну, генплан же це ж і великій кількості стратегія міста. Куди наше місто розвивається, як воно буде забудовуватись, і яку ми бачимо перспективу. Ось ви кажете, суд рішення, але суд сам по собі не виникає, є ініціатори. Ну, звичайно, є ініціатори, значить, міська влада подала на суд, щоб зупинити далі працю над цим історико-опорним планом, бо основна із причин була, що немає оцифрування цього плану, що він не оцифрований. Розумієте, не оцифрування – це значна сума, щоб його оцифрувати, і оцифровується генплан тоді, коли він пройшов всі етапи обговорення і вже є кінцевий результат. Він вже затверджений, тоді його оцифровують і подаються все рішення. Тобто на етапі ще до оцифрування цей план зупинили, розвиток цього. Я думаю, що це штучне рішення. Чому? Тому що зараз такий період, що вигідно вести оцю хаотичну забудову. Чому вона полягає? Є якась вільна місце, якась вільна ділянка, а в місті вже їх дуже мало залишилось. От, інвестори беруть цю ділянку і що в першу чергу роблять? Будують житло. Бо чим житло ближче до центру, тим ціна на це житло більша. І їм дуже корисно, дуже зручно будувати в центрі житло, тому що вони тоді отримують більше прибутки. А в принципі, якщо подивитися на розвиток Європи і всього світу, то житло будується де? Воно будується не в центрі. Воно будується в житлових районах, далі від центру, а в центрі будується. Центр завжди діловий, він не житловий, тому що насичення транспорту, людей, загазованість і інші проблеми. Тому недоцільно будувати житло в центральній частині. Як бачимо, деякі забудовники будуються на околиці міста, де є нормальні парковки зроблені. Звичайно. І, в принципі, навіть невелика віддаленість, хоча, ну, зважати на Рівне, в Рівному слово далеко, я завжди кажу, що дуже відносно, якщо там порівнювати з мегаполісами, або навіть, ну, той самий Київ, Львів, так, то далеко в Києві і далеко в Рівному – це два різні поняття. Ну, хочу сказати, що еліта в Європі живе в пригородах, вони не живуть в містах. Вони живуть в пригородах, вони живуть в красивих таких куточках.
от, будиночках, і вони доїжджають до своїх, до місця праці. От. І я думаю, потрібно, що потрібно зробити, щоб все-таки був цей генплан історико-опорний, відповідно... Ну, треба вести дискусію, залучити. По-перше, я вважаю, що є велика проблема в тому, що наші керівники міста не залучили до такої дискусії, не створили такий дискусійний клуб, в який б не були запрошені самі кращі архітектори, самі кращі митці, самі кращі дизайнери, громадські активісти, молодь. Ми повинні трошки і молодь послухати. Звичайно, студентство, кафедра архітектури і науковці також до цього процесу. І в виробленні у цього дискусійного клубу вироблена десь якісь ідеї, моменти, напрямки для перспективного розвитку міста, для стратегії розвитку міста. Тому що, ви ж бачите, у нас є маса проблем з тим всім. І якщо подивитися на загальний облік міста, ну, воно визиває дуже багато запитань. В загальному зараз відбувається стратегія ущільнення. Ну, по-перше, дуже багато транспорту. Дуже багато транспорту, дуже багато насичення цього транспорту, він стоїть всюду, цей транспорт. От в нас ті вулиці ще залишились від СССР, ті вулиці і радіуси цих вулиць, повороти, світлофори і все інше. Вони дуже вузенькі. От і над цим треба також було працювати, тому що це поліпшує безпеку. Так, водопровод, каналізаційна система, мережі і так далі. Це велике капіталовкладення, але це входить в ту стратегію, яку міг би розробити оцих самих кращих інтелектуальних мистецьких громадян, які б увійшли в цей дискусійний клуб і виробили по цю стратегію разом із владою. Разом. Петре, в нас університет один з потужних в Україні, я вважаю, тим більше, якщо говорити про Рівненську область і про Рівне. Це наш університет водного господарства та природокористування, які випускають щороку архітекторів, так, фахівців, прорабів, будівельників. Якраз всіх тих людей, які дотичні до нашої сьогодні території, ми говоримо, так, звичайно. Багато, так. І при тому всьому, маючи такий все-таки потужний цех для підготовки кадрів, Рівне багато років не має головного архітектора. Звичайно, ну, в Національному університеті водного господарства є не тільки, крім архітектури і будівництва, є маса спеціальностей, які дуже важливі для міста. Це і вода, і водні ресурси, це і дороги, це і транспортні мережі. А чому так у Сокольську є, речі. В інших містах є головний архітектор, а в Рівному? Ну, так. Мабуть, треба звертатися це до влади, задавати це питання, як вони можуть жити, існувати, розвиватись, проєктувати, управляти містом без архітекторів. Без головного архітектора, без оцеї архітектурної стратегії. Як це може бути? Не знаю. Але мені здається, що це дуже погано. Ми пізніше зберемо ширшу дискусію, де запросимо, крім вас, ще кілька представників і трішки ширше обговоримо це питання. Просто сьогодні ми з вами зустрілися, адже знаю, що в п'ятницю знову заплановане обговорення. І, власне, ви як член комісії, з якими ви питаннями і тезами будете брати участь в цьому обговоренні? Ось буквально послезавтра. Це дуже добре, що є архітектурна містобудівельна рада, хоча вона має дорадчий голос. Але дуже добре, що вона є, тому що в якійсь мірі ми бачимо, що пропонується для міста. Але я хочу сказати, що на цю раду виносяться не всі самі важливі питання і самі важливі проблеми. Наприклад, самі такі спірні і такі кричущі об'єкти на художню раду не виносились і не було прийнято рішення по цих об'єктах. От. А хотілося, щоб ці об'єкти пройшли архітектурну містобудівельну раду. Ну і хочеться сказати, що все-таки місто і влада мають контролювати той архітектурне та будівництво, яке проходить у нас в місті. От, і зверніть увагу, що будинок, який є біля краєзнавчого музею, так, там, де знаходиться галерея Космеаді, і ви подивіться на той верх, і подивіться, що там добудували. Який облік? Вони повністю змінили образ в гіршу сторону цієї будівлі.
себе авторитетно заявляєте як так, що, голова спілки художників. Не тільки, так, це не тільки моя думка, це і думка архітекторів і багатьох спеціалістів, фахівців, що це просто не личить місту мати таку халабуду в центрі міста з таким завершенням. Щось з тим все треба робити. От. Ясно, що в нас, крім оцих всіх проблем, місто не має пішохідної зони. Немає пішохідної вулиці, яка би стала таким, знаєте, частиною такого європейського міста, яка має, наприклад, місто Луцьк. Луцьк має таку пішохідну зону, де громадський простір, де люди можуть собі вихідні прогулятися з сім'єю, попити каву, пройтися спокійно, без транспорту, тому що розумієте, якась така аура старого міста. Я думаю, що аурою такого старого міста може бути вулиця 16 липня. Тут ми говоримо з одного боку про рівне туристичне, а так, з іншого боку, от 16 липня. Потім неодноразово піднімали мову за є вуличка в районі Пивзаводу, теж яка могла би стати частиною вулички. Могла б, це було б дуже добре. Цікавою частинкою, родзинкою, так, тим більше, що зараз пан Года там веде будівництво і теж може бути досить такий цікавий для туристів шматок міста. Ну, появиться такий новий райончик, такий привабливий. Це дуже добре. От. Але в центрі ця вулиця 16 липня, вона чи зараз, чи пізніше, але вона, я надіюсь і вірю в це, що вона стане пішохідною зоною. Вона буде відреставрована. Ми говоримо про вулиці, ту частину від перехрестя з Драгоманова і до Соборної. Так, і до Соборної, так. Можливо, там буде рух односторонній. Можливо, цей момент, колись там рух був односторонній. Можливо, там буде рух односторонній. Можливо, вона буде пішохідною. Питання діагностичного центру і під'їзду, це питання можна вирішити. От там може стояти автоматичний шламбаум, і всі, хто обслуговує там будівлі, там кафе, там і інші споруди, вони будуть мати доступ до їзду. А взагалі то вулиця мала бути пішохідною, красивою, відреставрованою і створювати такий старий образ старого міста Рівного з липовою. Відомо, цю пропускну систему застосовують за кордоном. Так. Це неодноразово можемо бачити. З старою такою, знаєте, липовою алеєю. Ну, є питання, мені дуже шкода, що коли починається весна і ці комунальні служби починають чистити дерева, і вони її зрізають так сильно, що просто навіть, знаєте, так, дивитись на ці дерева обрізані такі, просто дуже сильно обрізають. Розумієте, ну обрізка дерев це теж мистецтво. Ну, і треба за цим дивитися. Навіть зеленого тресту, і вони аргументують, чому. Ну, аргументують, що вони обрізають їх раз у 5 років, а щоб воно довше не росло, його треба побільше обрізати, залишити один стовбур. Розумієте, в Європі, в світі обрізають кожен рік, а в нас обрізають раз там в 5 років. Ну, треба більше обрізати. Тож дерево буде вмирати, воно не буде жити і форми не буде мати і так далі. Треба теж за цим слідкувати. От. Але хочу ще сказати про таку проблему, яка існує в нашому місті. Це в місті, це естетичний облік нашого міста. Який він є сьогодні, що ми бачимо, от, і що пропонується. Тут хочеться згадати, що все-таки створювалися вже і дискусії, і велися перемовини, і навіть були різними нашими такими громадськими діячами Рівного створені площадки наслідок таких дискусій. Ми бачимо, що частина реклами була знята, що місто трішки змінило свій вигляд, принаймні частково розвантажили центр від цих страшних вивісок. Ну, чуть-чуть розвантажили, щось там це, звичайно, такі крапля в морі, але була проблема з вивісками, вирішили питання вивісок от на містобудівельній архітектурної містобудівельній раді, але не вирішили питання взагалі реклами. Тож подивіться, по рекламі наше місто заляпане так, що ми вже не бачимо ні архітектури, нічого. Воно заліплене повністю. Хаотично, хто скільки хоче, обмеження мені ніякого. Здається, це проблема не тільки Рівного. Смаку ніякого немає. Ні, ну є різниця, наприклад, взяти Івано-Франківськ, взяти Чернівці, подивитись, навіть подивитись Львів і порівняти з Рівним, різниця є. Подивіться на Київ, різниця є в рекламі. Чомусь Рівне це в цьому плані дуже хаотично пішло. Я не проти реклами. Реклама це рух і прогрес бізнесу, так, але вона має свої правила, має свою форму, має свій розмір, масштаб і місце. Не можемо ми от заліпити все, що попадає, і хто ліпить, хто, скільки хоче, і в яких розмірах, і в яких кольорах.
Я думаю, що це питання, цієї реклами в найближчий час потребує дуже такої серйозної корекції. І прийняття на містобудівельній раді упорядити систему реклами. От. Велике питання викликають, наприклад, останнім часом спорушення і рішення таких пам'ятників, наприклад, як пам'ятник просвіті в парку. Нашуміли, так, пам'ятник. Це дуже серйозно, і не хочеться зараз цю тему піднімати. Я вважаю, що це дуже-дуже неправильно це зробили, що зробили таке рішення антиестетичне. От, і це визвало таку хвилю протестів серед інтелігенції. От, просвіта, просвітництво українське, і тут поставити такі пам'ятники, які нагадує образ, ну, не просвіти. Чого завгодно, але не просвіти. От. Також питання є по площі, яка біля органного залу, по естетиці цієї площі, по проєктуванню, по все-таки одна із красивих споруд рівного органний зал і та міні-площа, і подивитися, як вона вирішена, ну, визиває дуже питань багато. От. Визиває дуже багато питань цей ряд металевих скульптур, які побудовані до краєзнавчого музею, от, по їх розташуванню. От. Ну, треба було в одну лінію наситити це все металом, заляпати оце все до самого краєзнавчого музею. Ну, треба було дорадитись, як оце робити, як проєктувати. Але якого не скульптур стала родзинкою міста, вона приваблює і туристів, і зрештою дуже багато людей приїздять на фестиваль ковальського мистецтва, і саме в Рівному вже кілька років дуже так от звучить. Ну, я не проти ковальського мистецтва, я не проти цієї родзинки, але я проти розташування металу, мистецтва металу в одну лінію. Розумієте, коли одна робота вбиває іншу, коли вона йде таким сплошним, ти сприймаєш її сплошним таким, такою насиченою алеєю, яка веде до фасаду краєзнавчого музею. Можливо, цей метал треба було розсередити в цій відпочинковій зоні і зробити паркове рішення. Воно б краще сприймалося, б краще працювало. Це моя думка. Далі, дуже велике питання по тих світильниках, які є по цій алеї, коли міняють функцію світильника. Розумієте, наші рекламісти пішли далі. Коли є функція світильника світити, то ще до нього доварюють такі полочки і кріплять ще рекламу. Так? Чим це заважає світильнику? Ну, міняється його форма, естетика. Давайте ще до того світильника доваримо, поставимо лавочку, потім ще давайте доваримо, поставимо столика. А чому ми не можемо і ліжечко там десь доставити? І ми створимо такий ансамбль. Ну, є функція і форма, і естетика. Розумієте, де реклама може працювати, а де вона заважає? Хотілося після вашої нищівної критики почути пропозицію, і як ви бачите вихід от з такої ситуації, що стосується ущільнення, забудови, взагалі ваша стратегія розвитку міста? Ну, бачите, це комплекс проблем, в якому зараз знаходяться сучасні. Ми зараз згадали, сучасні, до речі, тільки сучасні, так вершину айсбергу, так, тільки їх насправді набагато більше. Їх дуже багато, тому що тут дуже багато проблем, і ми за ці декілька хвилин ці питання навіть не обговоримо, але ну, я бачу ту проблему зараз в нашому місті, що проблема парковок і стоянок – це дуже серйозна проблема. На відході Басівкут. Я думаю, що це питання, цей колапс центральної частини потрібно вирішити. Можливо, за цей час треба було спроєктувати якусь підземну таку велику парковку-стоянку, тому що всі міста європейські такі парковки-стоянки мають. От. І я думаю, що водії наші мали б можливість ставити свої автомобілі і оплачувати ці стоянки, але місто стало б найбільш естетичнішим. От. Ну, цю проблему треба буде вирішувати в найближчий час. І я ще є багато таких ключових моментів, які пов'язані, наприклад, із музеями, з культурою. От. Ви подивіться, в нас в області один краєзнавчий музей. Чому музей бурштину, наприклад? Ну, а я задаю питання, у нас мистецтво бурштину є? Немає. А музей є? Музей Олеся Самчука. Уявляєте? Мистецтво бурштину немає, а музей є. Отут музей Олеся Самчука є. Так, музей – кімната Олеся Самчука. От. Так, а от мистецтво є в нас, а музею немає.
От чому проблема. Я думаю, що треба звернути увагу на наш краєзнавчий музей, тому що він підпорядковується обласній владі, обласній раді. От, і хотілося б, щоб наше місто стало більш привабливим, щоб цей музей мав свій такий естетичний облік. Потрібно виділити кошти для ремонту цього музею. І фасаду, і всередині привести його в такий більш привабливий вигляд. От, і звернути увагу, що наше місто мало б мати мистецький бренд. Наприклад, мистецький бренд Львова – це пінзель, а мистецький бренд Рівного – це що? А на вашу думку, на мою думку, це Томаш Оскар Сосновський, це один із чудових скульпторів епохи класицизму, це перше, і друге – це Волинська ікона. Яка найкраща збірка, яка знаходиться в нашому музеї, і в Волинському музеї є музей ікони. А косміаді? Окремо. І окремо, звичайно, і косміаді. От. Це три таких бренда, які могли б бути такими привабливими в я ще хочу доповнити історії, культурі нашого міста. Неодноразово Олександр Харват піднімав тему про створення музею, де могли би бути і діючі постійні виставки, і змінні експозиції, і зрештою музей фотографії, адже в нас в Рівному зосереджено дуже багато фотоклубів, і, як ми бачимо, вони постійно збирають і глядача, і різні цікаві івенти відбуваються. І це нормально, коли виставки проходять там і в Златій Плазі, і в бібліотеці, і на різних площадках, але якби це було зосереджено, наприклад, як знову ж таки до того самого Луцька апелюємо, як ми бачимо, що там можна побачити і скульптуру, і графіку, і ось різні експозиції, і на одній площині дійсно є така от велика можливість розвернутися митцям і, зрештою, приваблює туристів не тільки з України. Я бачу, туди зараз так дуже багато їдуть відвідувачів і дуже позитивні відгуки. Ну, я хочу сказати, що це питання художнього музею. Художній музей мав би мати постійну експозицію, він мав би мати експозицію, яка би змінювалась. Так, він мав би мати фонди, і він мав би мати вібрати в себе ту культуру мистецьку, яка напрацювалась за всю історію України на Рівенщині. У нас такого музею немає, але ж натомість у нас появились приватні такі збірки, і можна сказати, згадати Бориса Резніка, який має шикарний музей рівенських художників, а Рівенщина залишилась за цей період незалежної України без збірки рівенських художників, тому що ці картини були закуплені за кордон, поїхали в далекі країни, частина залишилась на Рівенщині ще, але багато картин вони емігрували за кордон. От. І дуже жаль, що такі класичні твори, які були напрацьовані, як було мистецьке життя, вони не залишились на Рівенщині. От. І багато раз Національна спілка піднімала питання художнього музею, і зараз я написав листа на обласну раду. От, по створенню художнього музею. От, чекаємо відповіді, не знаю. Я думаю, що в перспективі такий музей буде. От, і самі кращі збірки мистецтва будуть зберігатися в цьому музеї. І не тільки мистецтва, але й художні фотографії, тому що весь світ і цифрові технології розвиваються, наша країна. Як бачимо, що в суд ходить більше людей, ніж у музей. Тому, ну, звичайно. Тому, і так. Наша країна не приділяє уваги художній фотографії, не закупляє кращих робіт. Я думаю, в перспективі це буде. І наше Міністерство культури от має звертати увагу якраз і на художню фотографію. Щоб був попит, я зазначу, що потрібні можливості для середнього класу і для звичайних людей. По-перше, це стосується вже іншої теми, це добробут, фінанси, економіка країни, коли людина може дозволити собі купувати твори мистецтва і таке інше, а не думати, як це так і поїсти, і заплатити за квартиру. Але це вже тема іншого ефіру. Я вам дякую. Бажаю в п'ятницю гарного, вдалого засідання, і я думаю, що невдовзі ви, не тільки ви, ще колеги з даних питань, про які ми сьогодні згадали, зустрінемося в цій студії і продовжимо нашу дискусію. Вам нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Петро Подолець, член архітектурно-містобудівної ради Рівного, член комісії зі збереження пам'яток архітектури при обласній державній адміністрації та голова Рівненської організації Національної спілки художників України. Я ваша ведуча Наталя Демидьок. Дивіться ритм, на все добре.